В літо 1240 року прийшов Батий до Києва. Обступило місто сила татарська. І неможливо було почути голоси від репіння возів, від реву верблюдів, від іржання коней. Стінобитні знаряди били і день, і ніч. Чувся грюкіт списів, що ламалися, та тріск щитів. Стріли заступили світло для переможених. Так в руських літописах описується взяття монголами столиці Київського князівства за часів хана Батия. Ватажок походу монголів у Східну Європу, засновник держави Золота Орда, онук великого засновника Чингісхана Бату-хан, стверджував: «Щоби стати сильним, не треба робити помилок і безжалісно знищувати своїх ворогів». У руських літописах його називали Батий – «Нездоланний». Після смерті батька Бату успадкував околичний східний улус монгольської держави, в який входив сам Хорезм, Західний Сибір та Урал. Але онукові Чингісхана забаглося продовжити завоювання великого діда та підкорити землі, що простяглися на захід від Каспійського моря, куди дійдуть копита монгольських коней. За рішенням Рутултая, зібрання монгольської знаті, під командуванням Бату поступили армії його чисельних братів. У 1236 році величезне військо з 140 тисяч чоловік виступило у похід на захід. Кінота піднімала у повітря стільки пилу, що в кількох кроках не було видно людського обличчя. За рік військо Бату-хана швидкими рейдами захопило Середнє Поволжя, Кіпчанський степ, Волжську Болгарію та рушило на Русь. Сучасники порівнювали тактику монголів із манерами вовчої зграї. Кіннота атакувала супротивника в степу, засипаючи його градом стріл, і так само стрімко відступала, готуючись до нової атаки. Згодом затискала супротивника в кільце та громила, користуючись чисельною перевагою. Таку тактику бою хан Батий перейняв у свого знаменитого діда Чингісхана. Три роки розрізнені руські князівства піддавалися небаченому розоренню. Військо Батия підкорило Рязань, Володимир, Чернігів, Київ. Міста та села перетворювалися у згарища. Тисячі людей були вбиті. Живими Батий лишав лише ремісників. Для нових поселень, котрі хан збирався заснувати на захоплених землях, потрібні були вмілі майстри. Але перемоги не були легкими. У містечка Козельськ 10-тисячний загін Батия змушений був затриматися на 7 тижнів. Тільки за допомогою стінобитних машин, котрими керували полонені китайські інженери, ханському війську вдалося перемогти дерев'яні стіни фортеці та взяти штурмом кріпосний вал. Втративши майже половину свого загону, Батий був розлючений. Він наказав знищити всіх жителів, не помилувавши дітей, а саме місто зрівняти із землею. Батий заборонив навіть згадувати назву Козельськ та назвав його злим містом. У своєму війську Батий підтримував залізну дисципліну. За боягузтво одного воїна карали смертю весь загін. Загибель у бою вважалася урочистим переселенням в інший світ. Захисні пластини на одежі були лише на грудях. За монгольським поняттям, хоробрі воїни не повинні прикривати спину. У 1241 році Бату-хан перейшов Карпати і захопив Угорщину. Через Тису та Дунай монголи дійшли до Середземномор'я та повернули назад, до берегів Волги. На захоплених половецьких землях від Іртишу до Дунаю Бату-хан у 1243 році створив державу під назвою Золота Орда. Столицею став Сарай-Бату, розташований у низів'ях Волги, недалеко від сучасної Астрахані. Бату відмовився стати великим ханом Монгольської імперії на користь свого двоюрідного брата Мунке та правив Золотою Ордою 12 років. З роками Бату втратив цікавість до кочового життя, став гладким і кремезним, цінував розкіш. Посланець папи римського Плано Карпіні, відвідавши Золоту Орду, писав:
Бату зовсім як імператор. Сидить на троні з однією із своїх дружин. Брати та сини нижче на лавиці. Решта людей позаду на землі. Бату видавав жаловані грамоти, ярлики васальним правителям, руським князям, сельджукським султанам, грузинським царям. Він сприяв торгівлі, заснував чудову бібліотеку. Біля брами столиці наказав встановити 2 золотих коней у натуральну величину. Фонтани та палаци Сарай-Бату викликали захоплення навіть у венеціанців. Засновник Золотої Орди прожив 47 років та помер від ревматизму. Бату-хан, спустошувач Східної Європи, увійшов в історію як злочастивий, кровожерливий дикун. І лише інколи згадується ще одне його прізвисько – Саїн-хан, котре означало «справедливий, щедрий, щирий».